горілчаного фальсифікату на понад 5 мільйонів гривень. У Дніпропетровську викрили підпільників, які протягом тривалого часу займалися виготовленням та збутом підробної горілки. Масштаби злочинної діяльності вражають. Під час обшуків лише на території двох складських приміщень правоохоронці знайшли та вилучили майже 50 тисяч літрів оковитої сумнівного походження. Співробітники поліції виявили та вилучили понад 96 тисяч пляшок горілчаних виробів з явними ознаками фальсифікації. Деякі з пляшок були без акцизних марок. Також наразі триває досудове розслідування.